Шановні українці, сьогодні 28 лютого 2022 року, парламент працює 24/7, ми всі на робочих місцях, ми провели погоджувальну раду з керівниками депутатських фракцій і груп, і разом з керівництвом парламенту ми всі знаходимося на місці, і про деякі речі, які ми сьогодні обговорили, я хотів би поінформувати вас. Всі речі, про які я вам скажу, вони прийняті одноголосно усіма членами погоджувальної ради, які присутні тут. А насамперед, парламент хоче звернутися до Європейського Союзу щодо невідкладного приєднання України до Європейського Союзу за прискореною спеціальною процедурою. Друге, ми вимагаємо виключити Російську Федерацію з Організації Об'єднаних Націй, зокрема, позбавити її місця постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, а також виключити Росію з усіх спеціальних установ. Наступне. Розгорнути негайно операцію Організації Об'єднаних Націй з підтримання миру на території України за рішенням Радбезу ООН. Крім цього, ми проговорили цілу низку законопроєктів, які Верховна Рада ближчим часом прийме для такий складний для держави період. І один з таких законопроєктів має бути закон про конфіскацію російської власності на території України. Шановні колеги, парламент як єдиний законодавчий орган завжди стояв і буде стояти на сторожі прав, охоронених законом інтересів народу України і української держави. Слава Україні! Героям слава!